Я розумів, що я повинен щось робити, а що саме, я не знав, бо я ж цивільний, я не солдат. І я хочу зараз сказати прямо в камеру: дякую, хлопці, ви найкращі, ви приклад для багатьох людей в Західній Європі. Російська пропаганда працює дуже добре, вони якісно її роблять, тож я хотів все побачити на власні очі. Я лежав у спальнику і бачив дрони в небі. Я розумів, що я нічого не можу вдіяти. Цей звук залишився у мене в голові. Моє вітання. Сьогодні ми знаходимося в одному із шелтерів Запоріжжя. Поруч зі мною знаходиться Стефан. Він французький волонтер. Волонтер з Франції. Стефан, nice to meet you. Nice to meet you. Стефане, дуже приємно познайомитися. Сьогодні хочу поговорити про вас і про вашу місію в Україні. Отже, давайте розпочнемо з того, коли і чому ви приїхали до України. Я приїхав до України торік у серпні на своєму мотоскутері. Я розпочав свою подорож з офісу ООН у Женеві, Швейцарія. Я запитав ООН, хто захищає зараз цивільних у 2023 році впродовж війни. Це було головне питання, яке мене хвилювало. Воно і зараз залишається важливим. Але на початку повномасштабної війни, на початку 2022 року, як ви дізналися про війну в Україні? Ви дивилися новини, у вас, можливо, були друзі, знайомі, рідні в Україні? Ні, я не шукав ніякої інформації про Україну. Я не мав в Україні рідних, я не думав про Україну. Я розумів, що я повинен щось робити. А що саме, я не знав. Бо я ж цивільний, я не солдат. Я залишався вдома і дивився новини, і бачив, що відбувається. І мене переповнювали відчуття. Як може так бути, що десятиліттями, сторіччями триває боротьба України, де демократія бореться з тоталітаризмом? І в липні 2023 року я вирішив приїхати і підтримати Україну. Я дійсно не знав, що робити. Тож я просто приїхав і взяв з собою мої кольорові яскраві сорочки. Я думав, що українці будуть бачити мене у цих яскравих сорочках, будуть розуміти, що це приїхав турист в Україну, і будуть усміхатися. Я хотів показати, що ми не забули про українців, і ми вас підтримуємо. And to show you that we don't forget you and we support you. Отже, у вас не було плану перед тим, як їхати до України, і ви не знали, що будете робити, коли приїдете. Ні, я почав їздити малими селами, ночувати там, аби подивитися, наскільки вони зруйновані, чи є там люди. Я дійсно не знав, що робити. Але коли я їздив і люди мене бачили в моїх яскравих сорочках, на моєму скутері, з посмішкою, потім розуміли, що я з Франції, то були шоковані і посміхалися. Потім одна жінка сказала мені: «Дякую, що ви тут. Нам це потрібно. Нам потрібно бачити, що про нас не забули». І я вирішив, що все роблю правильно. Я вирішив їздити селами та іншими населеними пунктами, усміхатися, вітатися і розказувати, що я французький турист, навіть попри те, що війна. І я був радий бачити, що люди усміхаються і мені. Я їздив вздовж лінії фронту, бачив і спілкувався з солдатами, ми обіймалися. І я говорив їм: «Дякую вам, що боретеся. Дякую вам, що захищаєте цивільних. Дякую, що захищаєте Європу». І я хочу зараз сказати прямо в камеру: «Дякую, хлопці. Ви найкращі. Ви приклад для багатьох людей в Європі. Для багатьох людей в Західній Європі. Це правда». Якою була реакція ваших рідних, близьких, друзів, коли ви сказали, що їдете до України під час війни? All of them, you are crazy. And the sad past of the всі сказали, що я божевільний. І найсумніше з цього це те, що мені довелося покинути свою дівчину, тому що вона не поїхала зі мною. Я перепрошую в неї за це, мені шкода, але я впевнений, що я все зробив правильно, тому що Європа повинна знати правду. Ця правда потрібна майбутнім поколінням,
Тому я сказав: вибачте, але я їду до України. У мене зараз тут багато друзів. Ви найкращі, правда. Ви робите мою мандрівку неймовірною, і я не забуду ось цей багаж, який тепер зі мною, який ви мені подарували. Отже, перше місто в Україні, яке ви відвідали, було Одеса. Що було далі? The next was Миколаїв. And after it was Kherson. I want to be there for the Independence Day. Наступним був Миколаїв, далі Херсон. Я хотів там бути якраз на День Незалежності, 24 серпня. Далі я вирушив до Запоріжжя, але обрав такий маршрут, щоб якомога ближче до Донбасу. І там побачив і почув багато страшних і шалених історій. Це, власне, і є пояснення, чому я тут, бо я все хочу побачити на власні очі. Моїм друзям у Франції я розповідав, що бачив, що знаю, але є ж багато людей, які споживають російську пропаганду. І тут навіть є такі. І я вам хочу сказати, що російська пропаганда працює дуже добре. Вони якісно її роблять. Тож я хотів все побачити на власні очі, у всьому переконатися і розповідати про це все людям, моїм друзям. Я знаю, що я можу поділитися з ними моїми враженнями, вплинути на їхню думку. І я казав: ось, подивіться на те, що в дійсності відбувається. Тому я тут. Ось на моєму прикладі я раніше також не розумів, хто є українці. Бо, наприклад, я чув, як люди розмовляють російською, і думав, що вони з Росії. Але тепер я розумію, я бачу, навіть тут, у шелтері, де я допомагаю, є ті, хто говорить російською. Але вони українці, вони борються за Україну. Я побачив, як багато переселенців з Донбасу приїжджають сюди. Вони не хочуть бути з Росією. Я був трішки спантеличений, коли я казав «спасіба». А мене виправили і сказали, що то російською, а українською – «дякую». І я усвідомив, що багато людей говорять російською, але це не значить, що вони росіяни. Це, наприклад, коли люди говорять французькою, але це не значить, що вони французи. І так само, як і я. Є багато людей, які так думають. Я стараюсь надсилати якісь фото, відео, але я дуже все перевіряю, сортую, бо я хвилююся, щоб не надати занадто багато інформації, щоб вона не потрапила до ворога, щоб він її не використав на свою користь. Я, наприклад, не роблю фото якихось будівель, по яким можна визначити якісь дані. Я не хочу бути відповідальним, якщо через мене комусь завдадуть шкоди, тому я дуже обережний. Це не так просто, як може здатися. Я ділюсь правдою, яку бачу. Я розповідаю те, що знаю, і те, що відчуваю. It's not easy, but I said what I see and how I live it, and I speak with my what I have here and what I have in my heart. Як люди реагують на те, що ви показуєте і розказуєте, бо в новинах по телевізору, чи в Ютубі, чи в інших соціальних мережах вони можуть побачити зовсім інше? Наприклад, у західній частині Франції все нормально з новинами, тому що там більше сортують, перевіряють. А ось в інших країнах, наприклад, Африці, колишніх французьких колоніях, дуже сильно розповсюджується російська пропаганда. Зараз деякі починають казати: «Дякую, що розплющив мої очі, що показуєш правду, бо я не знав про це». Люди не говорять про це багато. В нас немає багато інформації про ситуацію в Україні. Я роблю, що я можу. Я не кажу, що я якийсь великий блогер, але я стараюсь хоч трішки показати та змінити думку людей там. Люди, які тут, вони дуже впливають на мене. Я дуже вдячний за те, що тут маю, за людей, з якими я знайомлюсь. Українці неймовірні, і це важливо.
You said like the first two cities for you was Odessa and Миколаїв. Ви зазначили, що першими відвідали Одесу і Миколаїв. Ці міста також під російськими обстрілами, але далі ви поїхали до Запоріжжя і Донбасу, а це значно ближче до лінії фронту. Як наважилися на це? Do you scare, for example, or do you afraid when you decided to come to the city? Було б неправильно сказати, що мені не страшно. Ні, мені, на жаль, страшно, але я приймаю це, я це усвідомлюю. Чому я обрав Запоріжжя? Бо тут я можу познайомитися з багатьма людьми, хто залишився без домівки, або хто навпаки залишається жити далі у невеличких містечках поблизу лінії фронту. Я можу тут бути корисним, допомогти. Наприклад, тут в шелтері є люди, які хотіли вивчати англійську, і я можу їх навчати англійської, але з моїм французьким акцентом. Я в Запоріжжі, бо я хочу продемонструвати свою підтримку українцям, що я тут, що ми підтримуємо вас, ми не забули про вас. Наприклад, якщо ви вирушаєте до населених пунктів вздовж лінії фронту, то на чому ви їдете? Також скутером? Так, завжди. Навіть якщо я їду до військових, а не цивільних, я також їду на моєму скутері. Я вожу намет з собою. Я вам хочу сказати, що люди дуже привітні, вони відкривають свої двері, вони пускають мене до своїх домівок, я в них гостюю, і знову ж таки, ви можете побачити, як я роздобрів завдяки гостинності українців. Я набрав тут 8 кілограмів. 8 кілограмів, since I'm in Ukraine. Якщо ви вже заговорили за харчування, то що ви думаєте про українську кухню? Мені подобається багато рецептів. Я буду амбасадором українських рецептів у Франції. І я вже задумуюся про те, щоб почати готувати борщ у Франції. Що вас найбільше вразило тут, у Запоріжжі або в інших містах України? Мені все тут дуже подобається, тут так багато любові. Я не міг подумати, що так багато отримую тепла від незнайомих людей, що так багато людей буде мене обіймати, і це неймовірно. І тому я планую повернутися, і тому я тут залишаюся, попри війну, попри ризики. Я бачу, як люди дивляться на мене, як вони радіють і демонструють любов, коли бачать мене, навіть якщо важко, і я дуже вдячний за це. Ця країна переповнена любов'ю. Навіть якщо ви не знаєте нічого про Україну і про українців, вас тут зустрінуть з любов'ю. Навіть якщо я їду на фронт, солдати, які там знаходяться, вони також дуже приязні. Вони завжди раді мене бачити, ми також обіймаємося. Військові демонструють насправді стільки любові, стільки енергії. Це справжні прояви людяності. Вони за будь-яких обставин залишаються людьми. Це дуже важливо. You had the meeting with civilian people, with adult, with children. Ви зустрічаєтеся з цивільними, як дорослими, так і дітьми, а також ви зустрічаєтеся з військовими. Ми про це з вами говоримо. Які зустрічі для вас важливіші і хвилюючі, можливо? Для мене кожна зустріч важлива, кожна людина важлива. Що я тут усвідомив, так це те, що немає значення, у що одягнена людина, важливе її життя. Наприклад, військові, коли знімають форму і перевдягаються у цивільний одяг, вони ж такі самі люди, як інші, вони також потребують захисту, підтримки. Але зараз вони у формі, вони військові, бо вони захищають країну, вони захищають націю. Після війни я хочу мандрувати Україну, подивитися її і запросити якомога більше туристів сюди, щоб кожен зміг подивитися цю країну і скуштувати неймовірний борщ. Перед нашою розмовою ви показували мені в телефоні декілька речень, які писали вам цивільні, і перекладач то автоматично перекладав. Тож, що перше ви почули від цивільних чи від військових? Що вам запам'яталося і що було для вас важливим з того, що вони вам сказали? Коли я їжджу на своєму скутері по різним населеним пунктам, то я обираю ті, де і до війни не було туристів.
І деякі люди мені дійсно казали: «Так, ви перший турист, якого ми бачимо. І це неймовірно, і туди хочеться повертатися». Якби мені сказали описати одним словом все, що я відчуваю, і все, що я бачу, то це слово «любов». І навіть під час війни це дуже безцінно бачити і ділитися цим. Звичайно, я бачу і погане, звичайно, воно є, але я не хочу на цьому зосереджуватися. Я стараюся всміхатися, щоб донести людям тепло, тому що це те, що росіяни хочуть, але не можуть знищити. Це треба зберегти, навіть якщо це важко. Я розумію, що це дуже важко. Я розумію, що зараз важкі часи і важко всміхатися і бути енергійним, жвавим. Але нам треба старатися втримати це, бути сильними, і люди демонструють це. Хочеться зробити людей щасливішими за мій короткий візит, щоб люди трішки відволіклися, забули про війну, поки я гостюю. Люди часто мене питають: «А чому ви тут? Чому ви приїхали до України?» Я перекладаю мої відповіді через перекладавач в телефоні. Я пояснюю, що я не можу залишатися в своїй зоні комфорту, комфортних умовах, знаючи, що вашій країні потрібна підтримка. Проживаючи дні з людьми, я показую свою підтримку. Я показую, що ми не забули про вас. When I know what's going on in your country, so I decide to come to live with you, to show you my support and to show you that we don't forget you. I know also that you... Я також знаю, що коли ви тут знаходитеся, то ви вчите дітей дорослих англійської. Ми про це згадували. Окрім цього, ще якісь майстер-класи влаштовуєте? No, cooking. We make experiment, a lot of experiment of cooking. Готувати. Ми влаштовуємо різноманітні кулінарні експерименти також. І також ми практикуємо трішки розмовляти англійською, бо дехто ніколи цього не робив. Також тут у шелтері ми дивимось фільми англійською, але з українськими субтитрами. Я, як вчитель, в мене вже був такий досвід раніше в Камбоджі. Чому саме англійська, наприклад? Тому що зараз багато українців виїжджають за кордон, на захід. Багато думають про те, щоб переїхати, і мова потрібна їм, щоб комунікувати там. І я також не відстаю, трішки вивчаю українську, деякі слова, наприклад. Трошки. Yes. Їж, піт, добре вечері, добре ранок, добрий день, just small words. Небагато таких слів, аби люди усміхнулися у відповідь. Я кажу своїм знайомим, аби вони приїхали до України після війни і все побачили на власні очі. Наскільки це гарна країна, скільки тут приємних людей. Україна – це найбільша країна Європи. Тут так багато можна побачити, є чому повчитися і, звичайно ж, скуштувати неймовірні страви. People and culture and food to discovery, yes. Коли ви чуєте ракетні удари або атаку дронів, то як реагуєте і що робите? Я ж їжджу на скутері і сплю на меті. Це також своєрідний експеримент. Наприклад, мені не звикати мандрувати і спати в різних місцях на дворі в наметі. Я мандрував і велосипедом, але це було до війни. Під час війни це зовсім інша справа, треба бути дуже обережним. Я боявся дронів, коли десь ось так залишаюсь ночувати. Я розумію, що небезпечно всюди. Я намагаюся завжди знайти більш безпечне місце, якщо так можна сказати. Бувало таке, що десь посеред поля я розбивав намет, я лежав в спальнику і бачив дрони в небі. Я розумів, що я нічого не можу вдіяти. Цей звук залишився в мене в голові. Коли я їздив до Швейцарії, до Женеви, у мене там друзі, і до Франції, і ночував поруч з аеропортом, то одразу в голові чув той звук дронів, той звук лишився зі мною. Але там люди дуже турбувалися про мене, вони запрошували мене до себе, відчиняли двері своїх домівок, пригощали мене. Але так, під час війни мандрувати важко, бо, наприклад, не працює GPS, і ти не знаєш, куди їхати. Я просто їхав прямо по дорозі. Я розумів, що мені треба бути дуже обережним, бо стріляти могли з різних боків. Тож я просто продовжував рухатися, аби побачити, яке воно життя під час війни. Зі мною все гаразд, і я і далі продовжую всміхатися. В
we talk with you about your shorts. Ми говорили з вами про ваші сорочки. Я бачу, що зараз ви також сидите у дуже яскравій сорочці. І ось тут поруч з вами я також зараз бачу багато сорочок. Скільки ви взяли з собою? I have 10 of them and that's my weapon. Я взяв з собою 10. Це моя зброя проти агресії, проти стрільби. А окрім цього, також і усмішка. Я на цьому наголошую, це завжди зі мною. Я хочу цими сорочками людям покращувати настрій і приносити щастя. Я завжди в цих яскравих сорочках за будь-якої погоди. Також я тут почав носити і українські сорочки, тож одна із бабусь вишила мені ось цей, і я хочу, щоб була сорочка разом з цим. Тож чекаю, поки зроблять. І вже тут, у Запоріжжі, я оновив себе. Тепер я виглядаю як козак, і тепер я можу казати людям, що я з Франції, але я козак. Я французький козак. У Франції люди б не зрозуміли цього зовсім. Коли я був поруч з лінією фронту під час війни, то люди до мене підходили і починали говорити українською. Я казав, що я не розумію, бо я француз, і вони були дуже здивовані, що я маю таку зачіску, як у козака. І я хочу показати вам ось цей прапор. Я ним дуже пишаюся. Мені його підписали військові, і ви можете бачити, що тут вгорі написано «Стефане, ти справжній французький козак». Я дуже цим пишаюся. Хлопці, ви завжди зі мною, правда, всі ви. Весь час зі мною, у моєму серці. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. I have you all time with me, in my heart, and I really thank you for what you do. I see that you have with you flag, you have this wallet. Ви зараз показуєте гаманець. Від кого він і що він для вас означає? This is it started Миколаїв. Це почалося з Миколаєву, а ні, з Одеси. І потім я його почав обклеювати. Коли військові побачили на моєму скутері французькі номери, вони підійшли до мене, поставили декілька запитань, запитали про мою мету перебування тут, і потім один із них зняв з форми шефрон і дав мені. Це як сувенір, він мені дуже дорогий. You are not Ukrainian, but the things of... Ви не українець, але всі ці речі, прапор, гаманець з шевронами, інше, дуже важливі для вас. Чому? Тому що для мене український прапор – це прапор свободи. Flag of freedom. А після всього будете також амбасадором козацтва. Амбасадор козацтва, компоту, сала, бо цього ранку одна з бабусь навчила мене, як приготувати сало. Тож я вже знаю рецепти компоту, сала, борщу, квасу, бо у Франції немає квасу, а також кефіру. Я тут скуштував, бо в нас немає такого прямо кефіру. Я хочу вивчити якомога більше, щоб поділитися, показати вашу культуру, щоб про Україну знали звичайні люди, такі як я. Бо багато людей нічого не знають, не задумуються. Я думаю, що... По поверненню до Франції я б хотів організувати конференцію, де показати і розказати про Україну, як я тут жив, що я бачив, щоб люди побачили Україну моїми очима. Бо люди зазвичай чують тільки те, що їм показують у медіа, і таким чином формують свою думку, світогляд. А я хочу показати інше. Але в День перемоги, коли Україна здобуде перемогу, я хочу бути саме в Україні. Я хочу святкувати перемогу з Україною. Я думаю, що це буде перемога не лише України, це буде перемога вільного світу. And I think it's not just Ukraine will celebrate the victory, it's all the free world. Ви вважаєте, що це важливо для всього світу, а не лише для нашої країни? Yes. I'm not an expert, but так, я думаю, я не фахівець, але те, що я бачу зараз в світі, так, це коли демократія, хай навіть не ідеальна, бореться з тоталітаризмом. Але ми, тобто демократія, може це змінити. Ми маємо здолати тоталітаризм. Я думаю, що ця перемога потрібна для всього світу.
для вільного світу. На вашу думку, і вже з вашого досвіду, чому саме українці можуть навчити інші європейські країни? Bravery. This is the word. You are an example of bravery. Yes. Сміливості, хоробрості, весь світ. Ви приклад хоробрості. Я ж вам розповідав, я бачу це в цивільних людях, я бачу це у військових, і це захоплює. Я не знаю, чи французи змогли б бути такими сміливими. Wow, yes. I don't know if what happened in France, people will be so brave that you are. Yes, this is the word. Стефане, я дуже вдячна вам за підтримку нас, українців, і за нашу розмову. Дякую вам. And Slava Ukraina. That's all. Ready to go. No, Ukraine. Yes, I know.